Добрий вечір. Мене звати Дмитро Кобець. Працюємо в прямому ефірі. За принципом рівності, відкритості ми шукаємо відповіді на гострі запитання, аби ви знали більше. Сьогодні ми говоримо про таке. Відстоювання прав чи піар? Кіровоградські політики планують зібрати виборчі дивіденди на медичній реформі? Знак питання. Мітинг, протест, пікет – українська загальнонаціональна тенденція і її зворотній бік. Далі говоримо, чому після революції зростає тиранія, яка роль в цьому процесі нового генерального прокурора, принаймні про це стверджують українські політологи. Про це і не тільки говоримо протягом найближчої години з гостями в студії. Сьогодні у нас Ігор Степура, заступник голови обласної ради, Кіровоградської обласної ради ВО «Свобода». Добрий вечір. Ігор Білецький, голова Кіровоградської міської організації партії Ляшка. Добрий вечір вам. Тетяна Бородіна, громадська активістка. Добрий вечір. Експерт з політичних питань Руслан Стадніченко. Вітаю. Вітаю. Олексій Цоколов, учасник Революції Гідності і наш друг. Добрий вечір. Журналіст Вітаю. Валентина Бажан. Добрий вечір вам. Почнемо з першого відео. На Кіровоградщині чергова медична реформа. Низку медичних закладів області планують модернізувати, скоротити, об'єднати. У Кіровограді колектив міського пологового будинку Святої Анни категорично проти реорганізації. Інформація про скорочення ліжкомісць та об'єднання медичних закладів з'явилася в кіровоградських ЗМІ у травні. На зборах працівників пологового будинку лунали аргументи проти такої реформи, хоча міська влада вже висловила чітку позицію з цього питання. Політики не оминули нагоди поспілкуватися з виборцями. На зборах колективу медзакладу були поміщені секретар Кіровоградської міськради Сергій Бойко, його однопартієць, депутат від радикальної партії Ляшка Рафаель Санасарян, свободівці Ігор Степура та Сергій Капітонов та народний депутат України Дмитро Лінько. Як депутати відстоюватимуть інтереси медиків, уявляється примарно. Втім, для власного політпіару це вже не так і важливо. Нагадаю, раніше місцеві осередки політсил радикальної партії Ляшка та Свободи оголосили про підтримку протестувальників з університетського 21, які вже понад два місяці пікетують на площі. Відстоювання прав і політичний піар – процеси паралельні. І це саме той випадок, коли друга умова не залежить від першопричини. Ну, ось перша подія, про яку я пропоную вам поговорити, це медична реформа на прикладі реорганізації пологового будинку номер 2, якщо не плутаю, у Кіровограді. Була зустріч із колективом, на якій були присутні представники політичних партій. Колектив медичного закладу в особі головного лікаря ми запрошували на цю програму, от, зокрема його. Як гадаєте, він відмовився? І ось питання, чому? Потрібно запитати у представників медичного закладу. Ну, мова про те йде, якщо ось потребує він захисту, його колектив. Я думаю, що треба використовувати всі засоби. Чомусь публічно про це головний лікар воліє не говорити. Руслан, можливо, ви поясните? Ні, ну, по-перше, дійсно, це особисте питання, його важко коментувати. Є просто загальні тенденції в нашій державі. Я вам скажу, що дійсно останні процеси політичні і урядова, і коаліціада, і прийняття рішень багато в парламенті, вони створюють враження, що саме зв'язок влади, комунікація влади з громадою, з людьми, вона втрачається. Тобто відчуття того, відчуття дійсності, що потрібно знизу, немає. З іншого боку, ми розуміємо, що ще є у нас проблема того, що чиновник і людина, яка відповідальна по закону за виконання своїх службових обов'язків, вона теж не завжди може прямо публічно висловлюватися про весь колектив або про ту чи іншу проблему. Тому я думаю, що це ну, не настільки негативно і не настільки непередбачувано, що багато людей, які очолюють ті чи інші управління і відомства, і заклади, вони не можуть щось сказати. Ну, я скажу, взагалі-то ця тенденція не дуже позитивна і для громадянського суспільства, тому що ми відчуваємо, що значна кількість людей, і я спілкуюся теж з багатьма дуже людьми, і з молодими, і старшого віку, у них є, ви знаєте, якесь таке відчуття страху говорити, ну, таке про наболіле, про ті проблеми, які є, і ви знаєте, яка кількість зараз економічних, соціальних проблем, і не всі наважуються
наважуються це робити. Тобто ця тенденція мені, наприклад, саме не подобається. Саме тому вони запрошують представників політичних партій? Я думаю, що вони шукають в першу чергу підтримку у двох категорій людей. Перше – це у політиків, тому що, в принципі, всі політики, коли йдуть на вибори, вони декларують те, що вони будуть захищати інтереси людей, що вони зроблять все для людей. Потім ми знаємо, що вони приходять і дружно всі голосують за комунальні платежі і так далі, і так далі. І друга категорія, кого вони шукають захисту, це громадські лідери. От, ну, остання буквально подія, це там пікетування, скажімо, під Верховною Радою з приводу перейменування. Це тривало дуже тривалий процес. Ви можете побачити, хто там був. Лідер громадської думки Артем Стрижаков. Тобто дві категорії – політики і громадські діячі. Пане Ігоре, яким чином ви плануєте допомагати колективу пологового будинку? Тобто це має бути логічним продовженням вашої участі у зборах колективу, я так розумію? В першу чергу, під час зустрічі з трудовим колективом необхідно було почути позицію трудового колективу. Потрібно було почути, що це не позиція лише, там, наприклад, головного лікаря або керівництва, а що це дійсно весь трудовий колектив дає сигнал СОС. І, відповідно, прийняти рішення для себе особисто, чи це та ситуація, в якій потрібно підтримувати, чи, можливо, це обман. Тому що брехня і обман правлять світом. Тому потрібно зустрічатися з людьми. Ну, після того, як стало очевидним і зрозумілим, що дійсно люди б'ють на сполох, більше того, вони навіть в присутності нашій, оцінивши наші слова, були незадоволені недостатньою радикальністю налаштувань наших, тобто їхні очікування набагато більше, ніж просто ми прийшли до них. Вони очікують від нас, що ми повинні просто негайно все змінити, задіяти найрадикальніші кроки. Тобто таким чином вони розуміють, що до таких дій, мабуть, очевидно, готові певні політичні сили або їх представники. Якби вони вірили, мабуть, що громадський актив міг би допомогти їм змінити, вони б звернулися до громадських активістів. Ну, але вийшло так, що звернулося до політичних сил. План дій ми обговорили. Після зустрічі з трудовим колективом на запрошення керівництва я був, так сказати, з екскурсією по закладу, подивився дійсно насправді, скільки труда, скільки власного прагнення, намагання, сил, інтелекту, коштів, ресурсів вкладено. Причому це все кошти власні, меценатські, міська рада, міський бюджет. Останні 7 років нічого не фінансує ні в ремонт, ні в капремонт, ні в поточні. Вони абсолютно все своїми руками фінансують через меценатів. Я не буду називати, хоча вони мені навіть розповідали, хто саме їм допомагав. Вони з 2006 року не отримували ніяких коштів ні на ремонт, ні на що. Самі абсолютно на повному фінансуванні. І тепер їм кажуть, що вони як більмоводці заважають комусь. От би, якби ми говорили про ефективність роботи колективу і головного лікаря, це була б інша розмова, справді є чим похвалитися. Молодці. Інша ситуація, коли мова йде про медичну реформу, в даному випадку є міська влада, яка має своє бачення і свої аргументи на користь ось таких і таких кроків. Тим не менше, приходять політики, приходите ви, от питання до пана Білецького, і намагаєтесь захистити що? Аби люди просто залишились на своїх місцях? Відповідно, реформа не буде рухатись. Ну, ви знаєте, взагалі, нас людей треба захищати від реформ. В тих процесах, які зараз відбуваються в Україні. От ви зверніть увагу, більшість реформ, вони заторкнулись громадян. Що вони зроблені на користь громадян? На користь громади? Що це виконані зобов'язання, які вони брали з трибуни Майдану? Чи, можливо, ті, які вони декларували перед виборами? Тому інколи треба захищати. Я, знаєте, коли чую слово зараз в Україні модернізація, реорганізація, оптимізація, то я, просто я всім раджу свій гаманець з задньої кишені перекласти всередину, да? на грудну кишеню. Тому що мова йде про те, що щось когось хочуть відібрати. Звичайно, це не завжди така тенденція, але, на жаль, вона дуже часто зараз. І про це треба говорити, інакше просто громадяни будуть дезорієнтовані, і вони будуть, якщо вони будуть просто сидіти і складуть руки, то ми не знаємо, чим це закінчиться. Ну, ми ще й розуміємо, що місцева влада, яка наводить аргументи, вона теж повинна діяти виключно в рамках закону, а є, відповідно, центральні рішення. І тут теж є певні зобов'язання, я думаю, від яких вони не можуть так просто взяти і відійти. Я хочу зрозуміти. Є тут ще щось, крім політичного піару? Ми розуміємо, ми виховані освічені люди, і ми розуміємо, що це абсолютно нормальна фраза – політичний піар. Так ось, що буде ще щось, крім політичного піару, якщо ми говоримо про конкретну ось цю акцію, про цей інцидент, про цю реформу? Ми маємо на меті захищати саме трудовий колектив. Ми вважаємо, що реформи медичної немає. Геть її немає.
Я дуже добре пам'ятаю, як начальник управління охорони здоров'я стояла при уряді Азарова і хвалила ту медичну реформу, яку робила уряд Азарова. Зараз робиться точно така реформа. Нема об'єкта, нема проблем. Для чогось, скажіть, будь ласка, я не фахівець, але для чогось було створено два пологових будинки. В цьому пологовому другому будинку приймалися роди у людей, які хворіють, які там з відкритою формою туберкульозу, де вони будуть народжувати в одній і тій же лікарні. Для чого це було зроблено? Я не фахівець, я не можу сказати, що це такого не повинно бути. Але так робити реформу не робиться. Андрій Павлович Райкович, коли йшов з передвиборною своєю програмою, він казав людям, що він буде закривати цей пологовий будинок? Це дуже важливо. А він мав сказати про кожну лікарню і про кожну пологову? Ні, я вважаю, що якщо людина йде на таку велику посаду, він повинен сказати свою передвиборну програму. Прийшовши на цю посаду, він повинен втілювати цю програму в життя, а не робити такі радикальні зміни. Якщо ви хочете це зробити, проконсультуйтеся з громадськістю, проінформуйте. Пане Ігоре, питання не в міському голові, питання в вас. Який механізм ви бачите? Тобто, я знову запитую, чи це лише політичний піар? Ми зробимо так, ми розуміємо проблему, попри те, що ви не фахівець, тим не менше. Ми розуміємо і ми досягнемо чогось. Ось питання, чого і як? Ну, по-перше, інформована громада, щоб вона знала, що вони там тварі роблять. А по-друге, ну, я не бачу, ну, політичні партії для чого створюються? Запитання. Для чого створюється? Захищати інтереси територіальної громади. Як? Ну, в теорії так. Олексій, так. Так, я. Можна? У мене таке видіння цієї ситуації. От наша программа в целом, и я хочу начать с того, что, в принципе, такие вещи, как участие партий, участие активистов и такие радикальные какие-то вещи, они связаны с тем, что нам очень много врали. Со времен Советского Союза, вспомните чернобыльскую ситуацию, мы живем в этом вранье бесконечно. И вот это и привлекает, ну, то есть это невольно становится таким и партии принимают участие, и активисты, и в этом наша большая беда. Ну, а что касается вот этого, я точно это знаю, что существуют какие-то нормы, сколько персонала должны принимать, сколько родов, и закрываются или не закрываются они в соответствии с этим, в соответствии с тем, сколько метров полагается на каждое лечебное учреждение, то я думаю, что в данном случае речь идет о том, что в нашем городе существует первый роддом, перинатальный центр, и в районе у нас есть очень серьезное отделение родильное тоже, в районе на Балашовке, и это четвертое, у нас четыре таких центра, и поскольку, когда в первый раз я как журналист о том, что возможны какие-то реорганизации в этой сфере, услышала, когда открывали перинатальный центр. Вероятно, открытие перинатального центра повлекло то, что не заполненность этого медицинского учреждения. Это по логике. Да. Как вы поясните участие в этом процессе? А мне вот хотелось бы, чтобы партии не принимали участие. А мне бы хотелось, чтобы все-таки разбирался персонал с вот, нормативными документами и с властью. Да. А партии, ну смотрите, у нас партии оказываются действительно в самых горячих точках, но это все протестное. Вот это пиар протестный, а не созидательный. Протестний. На мою думку, вона суб'єктивна в чомусь. Це ведмежа послуга. Чому я скажу? Якщо люди не виходять самі за відстоювання своїх прав, своєї подальшої роботи, можливо, як варіант, і, ну, я про себе, і хтось хоче, щоб за їх це вирішили. Ну, громада, ота громада, до якої ми апелюємо і кажемо, що громада, а люди не збираються, а вони прямий ефір, де вони мають свою позицію висказати, до більш широкого загалу, до міста звернуться, але якісь причини, представників би от колективу і їхню позицію почути. А в той же час, в якому стані медицина, можливо, ви в Кіровограді тут більше, а я знаю в Бобринці, я попав на прийом, я там 4 години побув, я отуди пішов в аптеку, взяв ліки, які мені провізор цей порекомендував. Я сам вилікувався. Бо я не зміг там більше бути. В тому, що потрібно оце слово щось робити, ну, конкретно ніхто не знає що. Потрібно щось робити. І це така возня. З другої сторони, ведмежа послуха в чому? Не можна роботу за людей зробити. Ту, що вони повинні зробити. Ми, коли так беремо на себе відповідальність, ми за це теж повинні розуміти,
не зробимо ту роботу. Ви знаєте, Олексій, просто ще питання в наступному, що мало хто наведе приклади, коли подібна участь у подібних акціях, інцидентах політичних партій призвела до справді вирішення на користь там трудового колективу. Хто згадає? Я, наприклад, таких випадків не пам'ятаю. Безліч. Ну, такого випадка я зараз в голову не приходить, але я хотіла доповнити слова пана Олексія і Ігоря. Справа в тому, що я теж вважаю, що люди повинні самі відстоювати свої права. Я весь час про це говорю, тому що часто звертаються: Таня, от підніміть питання. Таня, от скажіть, люди добрі, чого ви не піднімаєте голосно те питання, яке турбує вас? І проблему, яку повинні ви вирішити. Чому за кордоном, ми бачимо безліч таких прикладів, ті ж самі поліцейські виходять на вулиці, бастують, створюють акції протесту і не бояться ні свого керівництва, ні поліцил. Вони відстоюють свої права, свої інтереси. Якби виходили люди, то і партія якби було більше. Якби виходили люди, партія, звичайно, вони підтримують. Підтримують. Фермери Європарламент молоком обливають помідорами. Сіно, помідори, овочі, все. А у нас люди, оцей самий керівник цього лікувального закладу, я не знаю, чого він не прийшов, дійсно, це треба у нього запитувати. Можливо, вказівка зверху, у нього ж все-таки керівництво над ним є, щоб він не приймав участь. Можливо, якісь його чисто суб'єктивні думки з цього приводу. Це колективне рішення, просто мені говорять, що колективне рішення. Можна і нет аргументів таких, знаєте? Ні, аргументи, серйозно. Пані Валю, я думаю, що ні, ні, є. По количеству, от, наприклад, там, по количеству прийнятих родів, наприклад, или вилічених людей. Ну, давайте скажемо так, що лікарня прекрасна. І крім можливо, того, не перший там... роддом, не другий треба закривати, а перший. Можливо, можливо. Але це повинно робитись прозоро, а не кулуарно. Коли Володимир Семенович прийшов до нас і показав 1006 підписів від громадян, які він зібрав за неділю, за тиждень. Добре. Ну, тут питання було абсолютно в іншому. Який механізм допомоги з боку політичних партій? Дозвольте, я скажу, відреагую. Тому що ми послухали громадський актив. Я хочу прокоментувати і сказати, роз'яснити, в чому роль політика. Я зараз поясню. По-перше, я категорично не погоджуюсь з тим, що політичні партії не можна навести приклад, коли вони вирішили ту чи іншу ситуацію. Таких ситуацій безліч. Можу навіть називати конкретні речі, в яких, наприклад, наша політична партія допомагала людям, і коли їм зарплату не виплачували, і коли людей звільняли з роботи, ми разом з ними пікетували, і таке інше. Але я хочу концептуально показати і законодавчо показати. По-перше, якщо люди обрали депутатів до місцевих рад, то відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад, депутат не має права відмовитися, не представляти інтереси свого виборця. Тобто, коли нам закидають, а що ми піаримося, це не піар, це абсолютно передбачена законом депутатська діяльність, яка повинна бути спрямована на допомогу вирішення проблем нагальних, кричущих, які звертаються люди. Давайте тобто, абсолютно разу з цієї теми зберемось тоді, коли ви вирішите це питання. Для Олексія Цикалова, якого вперше я, в принципі, так от бачу воочі, і ми маємо можливість спілкуватися, але я думаю, це традиція буде продовжена в більш цікавому, там, скажімо, сфері. Я хочу сказати так, от для чого потрібен ще політик і причому радикального налаштування. Віктор Шміленко до Майдану займався темою територіальних громад. Це зовсім інша тема на противагу об'єднаним територіальним громадам. Станом на сьогоднішній день у нас в області, як і у всій державі, створюються штучно силою колхози. Колективізація відбувається. Заганяють як худобу в об'єднані територіальні громади з порушенням Конституції. Не дискутуємо, тому що Віктор Шміленко до Майдана займався цією темою, і я знаю, тому що я теж до Майдана займався цією темою. Він був так само на всіх семінарах і так далі. Але сьогодні немає кому підняти голос в захист Конституції. А я можу підняти і мої побратими, тому що всі інші бояться, в тому числі фізично бояться за своє майбутнє. Наступне відео, яке я вам пропоную, стосується тема там наступна. Політичний піар чи політична діяльність як драбина для, як кар'єрна драбина, якщо хочете. Герой цього сюжету Сергій Запорожан, мій добрий товариш, нічого особистого. Особу проілюструвати ось на його прикладі вирішила наш редактор Антоніна Крейтор. Подивимось і поговоримо про це, коли діяльність політика припиняється. Ось раптом. Будь ласка. У березні
березня 2013 року партія «Свобода» у своїй агітдіяльності використала цитату творчості Шевченка і вражує злою кров'ю волю окропіти, що обурило окремих людей. Ви не знаєте, чому? Чому кожен раз, коли народ має уславити Тараса Григоровича, хтось обов'язково цитує «і вражує злою кров'ю волю окропіти». Кожного разу, коли черговий політичний Жириновський, Кастро чи Лімонов українського розливу під час якихось заходів цитує наведений уривок, я відчуваю занепокоєння. Пізніше тодішній голова місцевого осередку партії «Свобода» Сергій Запорожан вимагав звільнення головного редактора газети «Народне слово» Валентини Бажан. Валентина Бажан своїми тенденційними українофобськими матеріалами репрезентує не позицію державних органів влади, якими є обласна державна адміністрація і обласна рада, а своє власне бачення як керівника обласної організації партії «Руський блок». Події мали місце до Євромайдану, розстрілу Небесної Сотні, окупації Криму та війни на сході України. Зараз ці слова, що звучали тоді, набули вже іншого змісту. Змінилися і герої тієї програми. Сьогодні Сергій Запорожан – державний службовець, очільник відділу внутрішньої політики Кіровоградської міської ради. З часу стажування та моменту отримання цієї посади Сергій Запорожан уникає публічних виступів та політичної оцінки діям влади, ситуації в країні та не позиціонує себе жодною політичною силою. Нагадаю, до цього, змінивши кілька партій, Сергій Запорожан був відомим опозиціонером не лише влади, а й критиком кількох кіровоградських ЗМІ. З появою кабінета з кріслом політичні погляди, політика та переконання, ймовірно, змінилися. Я чому вредний був? Тому що у мене велосипеда не було. Ну, давайте сприймати це відео як певний такий напівжарт. Пане Ігоре, чому Сергій був обличчям свободи багато років, він був голосом свободи у Кіровограді, і ось раптом все припиняється. Можливо, і свобода не в останню чергу винна, що такий помітний, не сказати, видатний діяч, політичний діяч місцевого рівня, відійшов від справ? Я думаю, що було б правилом поганого тону обговорювати поза межами Сергія Запорожана, якого немає в студії, і це було б нечесно по відношенню до нього, обговорювати його особу. А я хотів би на противагу сказати, можна іншу альтернативну, значить, тенденцію проявити. Я був в опозиції, тепер я представник органів влади місцевого самоврядування. Як там сказано, чому вредний був? Мені вредності не перестало, як кажуть, менше, мені не стало. Можливо, посада ще не та? Так вона ніколи не закінчиться, це має секретарші нема. Тобто, ні, чому? У мене є принципові позиції, які не залежать від посади. Чому? Ні, от тут якраз люди шукають тих і громадських активістів, і політиків, я не розділяю. Є громадські активісти, є політики. Людина вільна сама собі вибирати, хоче вона йти в політичну партію, в партійну структуру, підпорядковуватися статутній діяльності, скажімо. Чи вона хоче бути вільним, скажімо, демократом, правознавцем, правозахисником. Ось, наприклад, нещодавно Світловодську вбили, відомого юриста. Він не хотів дійсно політично, ми йому пропонували у Світловодську неодноразово для того, щоб спільно працювати все, надавати йому допомогу. Ми розуміли, що це небезпечно. Він був одинокий волк, як то кажуть. Да, загинув, залишивши 46 справ кримінальних в судах, незавершених. Всі вони дуже суттєві, на великі суми грошей. Цьому нічого дивного. Тобто була людина, працювала вражою, злою кров'ю, і потім все припинилось. Нічого дивного? Ну, ви знаєте, повертаючись до теми, яку ви підняли, воно насправді не зовсім так у вас продемонстровано, як того вимагає, як би це не звучало дивно, закон. Справа в тому, що чиновник, в принципі, за своїм родом діяльності зовсім по-іншому повинен діяти. У них же кодекс там є діє. Ні, кодекс кодексом, є певні положення. От я по-простому скажу, щоб для телеглядачів було зрозуміло. Кожен громадянин України, згідно з Конституцією, може робити все, що не заборонено законом. Тоді як чиновник зобов'язаний робити тільки те, що дозволено законом. І він уже не є публічним політиком, зокрема Сергій Запорожан. І він, якби навіть і хотів, він не може собі дозволити, якщо він буде виконувати закон. Він не може собі дозволити тих дій, які він робив у статусі члена, чи голови, чи партії, чи осередка і так далі. Тому я думаю, що ми просто в Україні ще навіть не навчилися розділяти людину, яка є чиновником, бюрократом, і людину, яка представляє громадський чи політичний сектор. Це дуже важливо. Ви зверніть увагу, що в нас більшість політиків, які йдуть в публічну діяльність, вони просто з крісла з одного пересідають в іншу. У нас значна більшість політиків, вони просто віртуальні. Заберіть їх з Фейсбуку, заберіть їх з телебачення, заберіть їх з газет, і їх якби
немає. А що таке, що собою представляє чиновник? Чиновника в принципі немає, він повинен робити документальну, просто щоденну, рутинну роботу. Це не його справа взагалі коментувати багато речей. А мені здається, що це дві різні людини апріорі мають бути, політик і чиновник. І політик... Ні, не завжди. Людина може робити кар'єру, людина може переосмислити себе, людина може знайти себе в іншій сфері, людина може себе навіть вичерпати в тій чи іншій сфері. Тому я не вважаю... Розчаруватися серйозно. Врешті-решт. Може розчаруватись, да, це питання... Якщо до цього зачарована була. Ну, може і так. Приклад політика, який був і політиком, і зараз чиновник, депутат той же самий Єгор Соболєв. Подивіться, будь ласка, він як виступав до того, коли він став депутатом Верховної Ради, з гострими якимись своїми заявами, з критикою влади, так він виступає і зараз. Тобто це позиція людини. А стосовно Сергія Запорожана, хочу сказати, що ви знаєте, він молодець. В якому плані? В тому, що якщо він навіть не виступає де щось, наприклад, учора була акція по вшануванню пам'яті кримсько-татарського народу, якого депортували, саме була дата. Він один, напевне, із чиновників міськради і облради, який прийшов, вшанував пам'ять, і він був з людьми. Ні, що був Сергій Якунін. Якунін Сережа був. Так, так. Ми запрошували пана Санасаряна в студію, і ось ми вже говорили. Я його запитував в цій студії про те, що йому пропонували посаду. Ні, не пропонували, він претендував, так буде вірніше, на посаду начальника управління приватизації комунальної власності міської ради. І ось знову ж таки не склалося. Ми шукаємо чорну кішку в чорній кімнаті, чи все ж таки політики прагнуть влади? Ну, ми розуміємо, що... Немає політи... Санасаряна, не будемо відповідати. Ні, ну, ми будемо коментувати його дії, але, скажімо так, депутат не повинен бути, на мою думку особисто, не повинен бути чиновник. Це контролююча і виконавча гілка влади, це різне. Так, ініціатива його. Тому у нього буде постійний конфлікт інтересів, коли вони будуть приймати якісь рішення по управлінню власності. Тому що він там керівник, а тут контролюючий депутат. От дивіться, ще один яскравий приклад. Ну, це ми вже перейдемо на такий рівень дуже, скажімо, загальнодержавний. От зверніть увагу, яку Ющенко тенденцію започаткував негативну в країні. Він очолив партію, будучи президентом. Згідно з Конституцією, президент представляє весь народ. Він взагалі не може представляти частинку людей. І потім ця тенденція пішла, Янукович, Порошенко. Тобто, звичайно, якщо ми зараз звернемось в Конституційний суд і скажемо, дайте нам, будь ласка, тлумачення цієї статті, ми будемо дуже довго чекати, а ми невідомо, яку відповідь отримаємо. Але очевидно, що якщо глава навіть держави представляє всю державу і поряд з тим він спускається на рівень представлення певних вузьких корпоративних інтересів, то, звичайно, і тут, коли ми говоримо навіть про будь-якого чиновника, він не має права спускатись на рівень партійних інтересів. Він просто вже не має права цього робити. Ну, поскольку мене касається немножко, то скажу, що а я в даній ситуації... С уважением отношусь к поступку Запорожана, который считает, что он не должен сегодня это, может быть, комментировать. Тогда он себя вел некрасиво, хотя бы потому, что на тот момент партии «Русский блок» не существовало уже 6 лет. А вот это повторяется, и вот Козу повторял опять же, ее не существует юридически давно, так что это была уже ложь. И он вообще, если вы помните, там вел себя некрасиво достаточно. Но у меня есть такое понимание, что вот что нам дали майданы, позитивного. Очень много, я считаю, и не позитивного. И могу это тема, вероятно, другой какой-то передачи. А вот что позитивного, у нас действительно рождается гражданское общество. И как журналист, когда я раньше встречалась с тренингами по гражданскому обществу, ну, например, лет 15 назад, искренне говорила, я не понимаю, о чем это. Вот я не понимаю, его не было. А сейчас оно рождается. И вот мы имеем такие какие-то проявления и позитивные, и где-то негативные какие-то. Но и это вот все смыкается. Тут общая тема и с пиаром партии тоже. Вот я абсолютно согласна с Русланом о том, что если наверху у нас так происходит, что нам удивляться здесь на местах? Правильно? Уже каждый має робити свою справу, не дивитись, что там сверху, чи наверху. Наверное, это правильно. Я с большим уважением отношусь к Черноволу, который всегда говорил, когда его спросили, а кем вы будете, когда станете президентом? Он сказал оппозиционным журналистом. Для меня вот эта мысль об оппозиционности журналистики очень важна, и как для журналиста. Но, будучи уже чиновником, наверное, смотрите, а как можно попасть во власть, даже на уровне области, если ты не член партии? Вот, вот тут и конец вопроса. Я хочу подтвердить, что действительно метою политических партий є приход до влади. Але на всіх виступах, які я свідомо знімаю на відео і виставляю в інтернет, можна подивитися, що я, як керівник обласної організації, твердо наголошую, мета Всеукраїнського об'єднання «Свобода» –
повноту влади отримати для того, щоб привести в цій державі той закон і порядок, який ми вважаємо за правильне наше законодавче поле, і поставити менеджерів, управлінців, чиновників на місцях, які не будуть саботувати, ігнорувати це законодавче поле і дотримання закону, а виконувати. І якщо ми не бачимо інших політичних партій, які готові взяти на себе відповідальність за це, значить ми маємо покладатися на це. Чого хочуть, вірніше, які засоби використовують політичні партії? Давайте подивимось це на прикладі, відомий, чи не дуже відомий, кому як, співачка така є, Лобода. Її концерт пікетували політичні партії. В Івано-Франківську місцеві активісти пікетували виступ відомої української співачки. Представники місцевих осередків самооборони та правого сектору заблокували вхід до зали, мотивуючи свої дії тим, що Світлана Лобода неодноразово виступала в Росії, а тому й не хочуть бачити її в обласному центрі, повідомляє місцева агенція новин «Галка». З активістами сварилися обурені люди, які придбали квитки. На місце подій прибули представники правоохоронних органів, втім у суперечку не втручалися. Місцеві патріоти свого домогли. Концертний виступ співачки було зірвано. 12 травня Шевченківський суд столиці відмовився визнавати факт збройної агресії Росії проти України. Керівник проєкту «Відкритий суд» Станіслав Батрін повідомляє, що президент в особі свого представника у суді категорично настоював на відмові у встановленні факту збройної агресії. Розгляд справи тривав 2 роки і не без втручання з Банкової, стверджує позивач. Після оголошення цього рішення суду жодних активістів, які б пікетували суд чи адміністрацію президента, помічено не було. Зірвати концерт значно простіше, ніж зламати систему, гравцям якої вигідно і надалі робити безвідповідальні та популістські гасла боротьби з російською агресією. А чим відрізняється робота кондитерської фабрики у Липецьку від гастролей Світлани Лободи у Москві? Активістам, політичним партіям, всім-всім-всім зручніше бити і відпрацьовувати свій правий хук на тих, хто слабше. Чому ми не... Олексій Цоколов, прошу слово. Да, я от хотів, Дмитре, якраз от мене майже те, що я хотів сказати, сказало в сюжеті. От десь вибірково знаходимо слабішого, і от кого можна потім. Але ж є фабрика в Росії, не назвати це війною також, вже 3 роки. Ну, суд не визнав акт агресії чи війну, так? Та все нормально. Чому мовчить «Свобода», чому мовчить «Правий сектор», чому мовчить РПЛ? РПЛ не мовчить. Рішення суди, от я розповім, де я живу, в Бобринці і в селі, і от зараз багато фермерів, які десь мене зачіпають. От раніше вони це, а зараз зачіпають. Кажу, Олексію, хабарі залишилися. Я кажу, як залишилися? Не може бути. А вони кажуть, так не платіть. І один суддя $1000 пропонує за земель, за 10 гектарів. Кажу, які питання, давай зробимо це все, як покажемо цього суддю, все. Він каже, ні, я не хочу. Я хочу для чого ти це мені повідомляєш? Каже, щоб ти знав. Угу. От розумієте, яка... Це перекладання відповідальності більше, мабуть. Так само, як ми починали про територіальні громади, Віктор Чміленко, я не можу на це не зреагувати. Ми разом їздили, ми в'їхали від Львова до Сєвєродонецька, шукаючи ці територіальні громади. Але територіальна громада без громадянина неможлива, без вільного громадянина. В чомусь, можливо, навіть громадянина, який щось робить не це, але він відчуває, що тут потрібне середовище. Ці партії, які в нас створені, це штучні проекти. За свободу, в мене багато питань є до аграрного міністра Швайки, який був. А в мене до Махницького. Да, у мене дуже багато питань. Бо я аграрій, і я зустрічався з ним, з Ігорем. І Олега Тягнебока, так само, от ми говорили, коли були на 1+1. То я до чого веду? Не можна імітувати це, що в нас є десь територіальна громада. Я з радістю поїду і буду спілкуватися з цими людьми, як їх вийшло. Але ми об'їхали Львів, від Львова до Сєвєродонецька, ну нема цього чуда. Десь на стадії того, як громадянське суспільство, пані Валентина говорила, оце таке ми на цьому стадії, але дуже треба обережно до цього. А партії у нас під лідерів, під вождів. От як не сумуєш, ідеологія, ну, є присутня, декларація хороша. Ну, я розумію одну хорошу фразу, яку я не розумів до цього. Краще, як коли
жувати, чим говорити. От десь у наші вже політики, десь у мене викликають таку... Чому? Що, ну, правильно, здається, все правильно. Подвійні стандарти. Чому легше зірвати концерт Лободи, ніж заблокувати суд, який виніс там якусь постанову, яка обурює більшість українців, чи не відреагувати на конкретну проблему в районному суді, наприклад, так. Бобринецького району? Так. Саме так, абсолютно підтримую. Справа в тому, що дійсно, сьогодні Дмитро Сінченко, я там подивився, побачив в одному повідомленні на Фейсбук про те, що начебто якийсь антикорупційний рух створений. Значить, не політичний, зауважте, громадський. Ну, словом, значить, модно, антикорупційний. Ні, громадський, раз. Зараз, тренд. Друге, значить, це так коротко. Друге, Єгор Соболєв, Мустафа Найєм і інших нещастим числа, які плясали і танцювали разом з Русланою Лижечка, коли я 28 листопада приїхав на Майдан. Так от вони там танцювали, запальнички, збиралися, що вони танцями в Європу увійдуть і подолають банду зека. Значить, я розвернувся, уїхав, значить, відкривати пам'ятник Якову Орлу на Вінниччину, герою часів УНР, тому що я не вірив в цей шлях. Потім, да, коли їх побили, ми повернулися, тому що ми знали, що їх поб'ють. І тобі доведеться фізично. Чому не залишилися, якщо знали? Ну так, а вони ж не сприймали, вони казали, давайте без прапорів, без політики, не треба нову партійність. Так ви ж прийняли, але зауважте, що після от ті всі люди, які стояли на тому громадському позаполітичному майдані, сьогодні є в партіях, є в парламенті, і їх це абсолютно не покоробило. Тобто, я не вірю в позаполітичний рух сьогоднішній Україні, тому що Конституція і закони прописані так, що участь в державному будівництві можуть брати тільки політичні партії. Поки це не змінено, немає іншого шляху для того, щоб змінити світ. А щодо вашого питання, от, наприклад, там територіальні громади. Так я сьогодні на запрошення їжджу по Кіровоградщині, сам проводжу просвітництво і всеобіч, читаю лекції про територіальні громади на противагу тому фейку, тому проєкту колективізації і тому злочину, який заганяють в об'єднані громади. Пане Іре, в мене я до вас особисте зараз питання. Особисто піднімаю громадський градус. Персональне і адресне. Нещодавно ви, я перепрошую, якщо я не правий, але, здається, я нічого не плутаю. У вас була заява з приводу відкриття у Кіровограді медичного університету. Була чи ні? Так. Дехто чи багато хто прочитав цю заяву, ну, з подивом на обличчі на неї відреагували. Тобто ви там заперечуєте необхідність і, ну, м'яко кажучи, знаходите якісь підводні течії у створенні цього університету. У нас медиків немає. Дивіться, не я заперечую, а наводив слова головних лікарів, до яких я з виїзним засіданням постійної комісії, як не фахівець, я ж не фахівець в медицині. Я фахівець в політиці, але не в медицині. Я поїхав в виїзне засідання. Так, упевнено. Безумовно. Ну, пройти, знає, Майдан і фронт, і все інше, і бути невпевненим, слухайте. Я готовий життя був віддати і сьогодні, і завтра, тобто чому ні? Так от, я їду туди, і там зустрічаю, значить, людей, які є при посадах головних лікарів. Ніхто їх за язик не тягне, але головні лікарі тих закладів раптом самі так перетікають цю розмову і кажуть, ну, той медичний університет, він нічого не вирішує. Я кажу, о, будь ласка, детальніше, розкажіть мені. І кажуть, фахівці, а не я. І тоді я приїжджаю там Сандро Урушадзе, значить, грузин, який приїхав ділитися досвідом, я з ним спілкуюся. І він мені каже, а чому? Проблема не в тому, що нам бракує фахівців, випускників вищих університетів, медичних закладів. У нас їх більше випускають, ніж потрібно в Україні. Проблема в тому, що соціальний пакет для забезпечення в районних центрах і так далі недостатньо для того, щоб фахівець, який закінчив, довгий час вчився, поїхав туди. Не хочуть, житла немає, соціального пакету немає, тоді ніхто не хоче їхати в ЦРЛ. От і вся проблема. Скажу, дайте там нормальні умови європейські, ми не будемо в Європу їхати, будемо їхати в Маловиську. Можно я вернусь к Лободе? Я тут, это тоже дискуссионный вопрос, надо думать о нем. А вот что касается Лободы, то мне пришло в голову, что все-таки неправильно, чтобы партии пикетировали, не пускали людей. Прежде всего, мы действительно все говорим о том, что поскольку страна не определилась, в войне мы или нет, и нет общих правил в этом. Это понятно, что в Советской России тот, кто перед немцами выступал, это были предатели. Но это была объявленная война. Тут такая ситуация. Вот если бы все жители не пришли на концерт, вот это было бы правильно. Это было бы А в данном случае я считаю, что партии опять же просто пиарятся. Ну, дивіться, це така цікава дуже тенденція теж в Україні. Вона пов'язана з тим, що у нас насправді, ну,
так кволо, кажуть, формується громадянське суспільство. На мій погляд, воно не може сформуватися у нас апріорі в силу того, що у нас бідне суспільство. Демократія в бідному суспільстві неможлива. Це доведено вже дуже багатьма дослідниками, науковцями, західними в тому числі. І тут можна дуже довго говорити. Я вам тільки один простий приклад приведу, що концепція національної безпеки України, розроблена в Інституті стратегічних досліджень Києва, вона, зокрема, і підтверджувала, що основна загроза української безпеки – це бідність. Раз ми заганяємо зараз людей, не ми, а політики, чому заганяють бідність? В бідність заганяють, це значить, що це сама велика проблема безпеки. Не там зовні десь, а зсередини. Ну, це такий момент. Ще є інший момент. Це не виконання процедури. Взагалі демократія – це є виконання процедури. У нас закони приймаються, ну, останнє призначення прокурора, п'ять тільки процедурних порушень по самій процедурі Верховної Ради, по регламенту. Тобто, як можна говорити про громадянське суспільство? Тобто, ми повинні слідкувати за тим, щоб воля громади, щоб рішення громади, вибір громади безпосередньо одразу впроваджувався в життя. А ми бачимо, що навіть ті закони, які самі політики приймають, вони навіть їх не виконують. То як тоді за допомогою громадянського суспільства вибір громади реалізувати? Це дуже складно. Дійсно, громадські активісти повинні боротись. Але зрозуміло, що без безпосередньої участі і в тому числі залучення громадських активістів до політики і в органи влади, просто це питання ніколи не вирішити. Я хотіла сказати за громадську взагалі, громадянське суспільство і от за народження громадської самосвідомості. Це дуже добре, що зараз починають з потугами, важко. Ми знаємо, що завжди щось народжується важко. Але потрошечку щось відбувається пані в цьому Тетяна, напрямку. Вам не здається, що політичні партії з подібними акціями навколо концерту Лободи чи заяви одного із провідників Свободи навколо щодо перемоги Джамали, це взагалі жах? Перепрошую, особиста оцінка. Вони спотворюють можливість саму створювати оце громадянське. Ні, вони роблять трошки інше. Словам, це вернежа послуга. Пане Дмитре, що вони роблять? Дозвольте, я завершу свою думку. Оцінку словам Фаріон я взагалі не буду давати, тому що ну, людина не повинна взагалі була виступати. І я вважаю ганьбити свою партію такими словами, які вона сказала за перемогу Джамали. Ну, погодьтеся зі мною. Це раз. Це Фаріон. Ми її в сторону взагалі віддвигаємо. Я хочу все-таки сказати за те, чому політичні партії допомагають людям, наприклад, в якихось конфліктах. І ваша передача, наприклад, теж сприяє в розвитку цьому, в народженні громадянського самосвідомості. Тому що ось люди нас подивляться і, можливо, задумаються, той же самий колектив лікарні, що не сидіть, не чекайте, коли прийде одна, друга, третя партія і вирішить ваше питання. Відстоюйте свої добре права. Можна ще тут коротенько. Площа Героїв Майдану. Зараз можна теж. Площа Героїв Майдану. Так. Палатка. Так. Всі знають, не буду повторювати. Висить три прапори. Свобода, РПЛ і, здається, ще третій. Самоборона. Для чого? Щоб люди бачили, хто їх підтримує. А вирішувати не пробували? Вирішуємо, ми допомагаємо юридично. Так. По-перше, я хочу сказати, що все-таки голос за кадром журналіста – це була маніпуляція. Я не погоджуюсь з вами, що телебачення завжди допомагає громадянам. Іноді, воно їх вводить в оману. Як сьогодні ваш голос за кадром. Чому? Це ваша особиста оцінка. Моя, безумовно. А там була особиста оцінка журналіста помилкова. Так от… Бачите, вам смішно? А чого ви не сміялись, коли вона вас обманювала? А чого помилково? Дивіться, а я вам поясню. Тому що журналіст за кадром каже, що не одне і те саме, значить, виходити на пряму акцію протидії, проти участі в концерті, значить, хто там, Лобода? Лобода. Значить, а з іншого боку, значить, там неприйняття, значить, ой, судове рішення прийняття про те, що у нас немає війни, це не одне і те саме. Ніхто не проти, да? Так. Як ніхто не проти? Там пікетував. Я по сьогоднішній суд день перебуваю під слідством після 31 серпня 2015 року. Тобто в акції прямої дії я разом зі своїми побратимами протидіяв легалізації бойовиків, терористів, сепаратистів на території України. Тобто не одною Лободою закінчується. І якщо буде продовження цієї ситуації, ми і скрізь далі будемо продовжувати виходити. Ми не дозволимо прийняти таку зміну до Конституції. Це ж не те, що ми там десь по дрібненькому з концертами погралися, а в серйозні ігри не будемо грати. Ми в самі серйозні будемо ігри грати. Більше того, сьогодні на Фейсбуці, наприклад, я наїжджав
прийшов на Азов за те, що вони там зараз, за те, що вони флешмоб там вирішили зробити в Києві. І мені вже один із там, ну, читателей написав там, що ой, це дешевий піар там політичний. Я кажу, ну я вам, по-перше, він скажу, вам не дешевий цей піар, тому що це перебування під вартою, побиття і так далі. Коштує мені багато грошей. Олексій, я просто одне хочу сказати. Я можу на ситуацію дивитися своїми очима. І в тому наметі, де стоїть, я участь не буду. Я вже навіть в любих наметах не буду участь приймати. Я це цілком відповідально говорю. Бо десь в цьому, по журналісту, яка говорила, її думка, я поважаю кожну думку. Вашу також я поважаю. Але говорити, що це маніпуляція, і все, це теж, ну, це теж... Це, можливо, диктатура, про яку я на початку сказав. Не те, що подобається. Правильно, ось так. Значить, мені це в тому, що ми просто піаримося. Ну, де ж піар, коли мене б'ють, катують, під слідством, де ж піар? А тепер хочу... Ну, дайте ж мені таке слово. А тепер хочу розповісти про офшори і про ту тему, як прийняли Луценка чи посадили в кресло. І от в мене ситуація, от... Олексій, ви одразу продовжите після наступного сюжету. Він просто лягає в тему. Давайте подивимося. Ну що це таке? Навпаки. Менш ніж 7 годин, аби стати генеральним прокурором України, знадобилося двічі революціонеру Юрію Луценку. Ледь не блискавичне кадрове призначення колишнього міністра МВС, любителя скандальних обідів у франкфуртському аеропорту, викликало в інтернет-мережі масу фотожаб. Юрію Луценку пригадали його стосунки з алкоголем та любих друзів. Для цього кадрового призначення по-новому у Верховній Раді навіть прийняли відповідний закон, а президент Порошенко відклав свій закордонний візит, аби переконати Раду. Не обійшлося і без традиційного блокування сесійної трибуни, хоча в результаті за закон Луценка проголосували. Своїми пріоритетами у роботі новоспечений генпрокурор назвав заочне засудження Віктора Януковича та розслідування злочинів проти Євромайдану. За 2 роки після Майдану українській владі для цього забракло часу. Олексій Цокол. Дякую. І, ну, в тему цю, за 6 годин зробили закон, прийняли, і офшорні скандали, чи офшори, які є. І от в мене питання, немає в нас британського права, чи американського? От за 6 годин приймаємо закон під людину, потім право це не тільки закон прийняти, але й виконувати. Те, що потрібно. І от офшори, це виводиться кошти, наші з вами кошти. Тепер я ще прогнозую далі ситуацію, що купля-продаж землі, де ці кошти будуть входити назад, як інвестиції, під якусь там людину, який є громадянином України, якщо не будуть. І за це буде купляться наша земля. І от кричати «Слава Україні» саме гучніше, ще не означає любити Україну. Бо в деяких випадках політики, які обкрадають її, роблять народ жебраками, з якими керувати краще, а можливо вони не вийдуть ніколи на протестні акції, але кричати «Слава Україні!». І от в мене дещо питання також є. Пане Ігоре, ось ваш товариш по партії, я не знаю, можливо, вже колишній чи ні, пан Махніцький його згадував, був теж генеральним прокурором. Сьогодні новий генеральний прокурор в Україні. У вас більше сподівання, що цей новий генеральний прокурор зробить більше, ніж зробив ваш колега по партії? І чому він не зробив того, чого ви очікували навіть від нього? Ну, безумовно, тут не зовсім моє діло втручатися в вашу редакційну політику, але я думаю, нам цікаво було б на кіровоградські теми розмовляти, там на рівні печерських пагорбів, всі ці, там стільки політиків вже написали про це, тому я не думаю, що ми тут унікальну якусь думку чи коментар дамо. Але загалом так, що безумовно, наші події абсолютно не пов'язані з тим, що сподіватися буде реформа прокуратури, що буде довершена, значить, обіцянки дані на Майдані про те, що закон і порядок і дотримання Конституції в нашій державі почнуть виконуватися. Наприклад, от нам вже ж цікаво, пологовий будинок номер 2. Стаття 184 Кримінального кодексу України. Пункт 2. Незаконне скорочення мережі державних комунальних закладів охорони здоров'я карається штрафом або виправними роботами на строк до 2 років. Я думаю, міський голова штрафу не боїться, а от виправні роботи на строк до 2 років – це було б непогано.
От справа в тому, що просто для чого потрібні політики? А для того, що прості люди, які працюють на підприємстві. Якщо ви нагадаєте статтю кодексу кримінального, нічого не зміниться. Чим можна налякати міського голову, який завжди працював директором заводу? Він же не знає, чого боятися, він же не політик. Ну добре, да, повертаємося, повернулись назад на місцевий рівень. Я вам скажу, тут справді треба сказати, от ви дійсно підмітили цей момент, що у нас законів прописано багато, деякі суперечать один одному, деякі приймаються просто в попихах під одну людину. Але насправді, повертаючись із загальноукраїнського рівня, ми бачимо це і на місцевому рівні, що партії не виконують свої функції, не виконують повноцінно свої представницькі функції по захисту інтересів людей, особливо в умовах, коли ми маємо величезну кризу профспілкового руху. Коли ви згадали Європу, там Америку і так далі, там люди не просто так виходять. Повірте, там дуже серйозна мережа профспілкова, вона їх виводить в той чи інший спосіб. Звичайно, люди там активніші, але щоб бути активнішим, вони, по-перше, багатші, а по-друге, у них є профспілкова підтримка. Тепер виходить так, що в нас політичні партії, які мають виконувати одночасно дві функції, і політичне представництво, і прийняття законів, і профспілкові функції, а вони не справляються з жодною з них. І тому, коли ви задаєте питання, а чому це політичний піар, так, в принципі, їх найбільше, в більшості випадків не вистачає. Да, звичайно, є виключення, я згоден, але в цілому партії своєю функцією не справляються в Україні, і це вже, ну, якби це наочно, просто ми бачимо щоденно. І от ми ми ж моніторимо там діяльність там місцевої влади, да? От нашого діючого голову міського підтримало, ви можете згадати, скільки партій. По суті, всі там такі на той момент мегапартії, там «Батьківщина», там БПП і так далі, «Народний фронт». Вони всі підтримали, і зараз потрібно вирішувати ряд муніципальних проблем. От ми порівняли, скажімо, є муніципальна ініціатива, да, діючого мера. Ну і чи зароджуються якісь альтернативні проекти по вирішенню муніципальних проблем, чи громадські, чи інші? Ну, практично, окрім от муніципального бюро Стрижакова, ми нічого не бачили. Тобто є дві речі. Але в цілому, якщо дивитися на діяльність... Ви другий раз згадуєте Стрижакова в цій програмі. Випадково, мабуть. А ну не випадково. Зовсім не випадково. Тому що він же є лідером громадської думки в Кіровоград. Був. Яким лідером Стрижакова у нас є громадської думки? Ну, не хто його назвав лідером? Сам себе? Давайте перестаньте. Стрижаков лідер душі. Про люди очікують від нас. Що погано в тому, що ми хочемо допомогти цим людям? Вони вже багато років б'ються по судам, нічого не можуть добитися, нікому вони не були потрібні. Підтримали, заставили звернути міську владу на цю проблему. У Верховній Раді, да, Верховній Раді запит зробили. Через народного депутата. Так і всі підтримують. Чому ви думаєте, що тільки політичні партії? А чого? Хай прийдуть так. Ми ж не скажемо, що це тільки наші. Дві партії підтримують. Прийдіть до нас, ми не проти. До нас, до людей, до тих людей. І все. Я сприймаю слово «хочемо допомогти». Це правильно. Але виконати роботу за їх – це неможливо. Хотіти і отримати – це дві різні речі. Да. От тут не виконати роботу за них. Да. Вони вже багато років через суди, через все добиваються справедливості. Друге, я от… Ми навіть знайшли деякі документи судові, які вони слова, не могли щоб знайти. Міський голова злякався. От я правильно зрозумів? От на все побудоване на тому, щоб злякався. От в нас всі відносини в цьому, ну я так здаюся, не всі, не можна слово «всі» говорити, стосовно тому, щоб був страх десь. І от хтось злякається, на когось ми трошки подавимо, і, як кажуть, людина тоді зрозуміє на цьому. А в нас нема діалогу. Діалогу того, що пропонується думка, пропонується пропозиція, вихід з положення, якась реформи потрібно робити. Але мене дратує слово «оптимізація» і «заходи». Оце два слова, які мене дратують, бо заходи – це ми коли святкуємо, хоронимо, все це в нас під одним словом – заходи. І оптимізація. В нас немає професійного діалогу, можливо, з лікарями. Можна я додам? У нас, так якби ми не підіймали... Ігорюш, вибач, будь ласка, у нас дуже пасивне суспільство. Можливо, навіть в місті багато ще не знають, що цю лікарню взагалі хочуть закрити. А це не тільки лікарня. Перинатальний центр, там хто? Там тільки недоношені дітки, трішки. Друга лікарня завжди славилась своїм роддомом. Вона має ім'я в місті. Там консультація жіноча, яка хороша. Там колектив, який хороший. Так от я вважаю, що всі люди повинні вкласти свою якусь долю в тому, щоб відстояти цю лікарню, тому що, як говорять зараз, серед людей
пане Дмитре, говорять, що на цю територію поклав хтось несите око. От коли ви доведете, будівлі, що на цю територію хтось і конкретно, на жаль, поклав це око, то буде сьогодні. Так от де ми візьмемо ті? Якби ми не піднімали цю тему, то зробили б кулуарно це все. Ми вже отримали готове рішення міської ради про скорочення і все. Знаєте, це ще треба відповісти на зауваження пані Валентини, що дійсно є там певні нормативи, коли можна закривати юридичні моменти і так далі. Але я вам хочу сказати ще один момент, ще один дуже важливий нюанс. У нас в країні є демографічна ситуація. Ми розуміємо, що навпаки, ми повинні стимулювати народжуваність дітей. І виходити не з того, що, скажімо, закон регулює ці квоти, які дійсно будуть падати в умовах війни, бідності, злиднів і загострення внутрішніх протиріч, а дивитись на майбутнє. І не закривати його не тому, що, скажімо, ми зараз не хочемо, а тому, що в нас повинна бути стратегія в державі по збільшенню чисельності населення. Згадайте ситуацію з дитячими садочками. Скільки в нас їх скоротили? А тепер що робиться? Коли почали народжуватися діти, платять, переплачують, не платять, а садочків нема. І діток нема куди дівати. Так от, в контексті саме інформування. Я підтримую абсолютно. От бачите, ви не політична, не партійна людина. Але ви сказали ключову тему. Була партійна, потім не партійна. Ні, ну я маю громадський активіст. Партійна. Вона партійна. Ніколи в житті не була, ще два роки після Майдану. Ви знаєте, яка сама головна фішка, якою зараз оперую, коли зустрічаюся там з бізнесменами, фермерами, як голова обласної організації «Свобода». Я їм кажу, хочете, щоб ваше питання швидко вирішилось? А ви запросіть нас, якщо у вас там проблема і не вирішується, і нікому не цікаво, ні меру, ні Кузьменка, ні треба. Ви запросіть нас, тільки приїде туди «Свобода», розгорне свої прапори, одразу через півгодини подзвонять від губернатора, скажуть, рішайте, що завгодно, щоб тільки «Свобода» не піарилась, і ваше питання вирішиться. І ми зробили свою функцію. Хвилина, будь ласка. Да. Я ще хочу сказати, що тут є ще одна, ще один ракурс цієї проблеми. Розумієте, в нас партій багато. Оце я згодна з вами. І в позаминулі, а позаминулі вибори в Народному Слові ми друкували програми партій. І ми з'ясували, що, а коректори з'ясували, що чотири програми партії копіюють одна одну дослідно. А назви протилежні. І треба ж якось, щоб люди знали, розумієте? «Свободи» це не стосується, да. Чи одна з самих оригінальних програм. Ні, я не кажу, які. Я спеціально не кажу, найоригінальнішими заявами. І розумієте, і треба, щоб люди знали. В нас ідеологічних партій, як таких, вже ж немає. В нас комуністична чи соціалістична, вона слабка залишилась, вона була ідеологічна. Правий сектор, вона ідеологічна, «Свобода» теж. А я хочу сказати, я про що кажу. І тому це вимагає в них така, знаєте, внутрішня потреба, щоб їх знали. І подивіться, за Жириновським, пробачте, але пішов Ляшко. Пробачте, але такими ж якимись акціями. Ви про програму чи про особистості? Ні, про особистості, які таким чином піаряться. Політична партія – це взагалі програма, а не люди. Дозвольте мені мати свою думку. Люди приходять і уходять, гинуть на фронті, гинуть на інститутській, а програма партії залишається. Дозвольте мені закінчити думку. Я кажу про те, яким чином відбувається піар. І я кажу те, що, а тепер ще мій Каменюку маю кинути невеличку. Кидайте і закидайте. Да, щодо громадського суспільства. Але коли виходить 10 людей і кажуть, ми громада, штики, це теж неправильно. На цій напівоптимістичній ноті, тому що виходять це оптимістично, але 10 і заявляють, що це багато, це не так, це мінус. Маємо завершувати. Дякую, що дивилися. Це був прямий ефір, ток-шоу. Ми говорили про політичні партії, громадські організації. Хай щастить. Героям слава!